Алілуя! Дякую Господу нашому, дякую Духові Святому. Що він зробив? Підготував серця наші, щоб не заваджало ніякій твердині. Жоден пінопласт, так, що ми бачили, щоб він не заваджав прийняти істину, Істину. правду. І я Дякую Господу, що знаєте, що він зробив? <сум> як часто ми про це думаємо, як часто ми про це задумаємося, Він зберіг для нас святе письмо. Це Він зробив сьогодні, що воно доступне в нашій країні, що святе письмо може бути в кожній хаті. Що ми його можемо вільно купувати? Хто це зробив, як не Бог? Це він і вся слава йому Господу нашому. А навіщо він це зробив? Щоби в час, коли йдуть оці останні часи, коли неправда заполонила оті храми, коли ми все це бачимо, ми є очевидці цього. Бог про нас подбав, як Він зберіг для нас слово. Він дав це слово в кожний дім. Він відкрив цей інтернет, щоб сьогодні і ви там, хто по той бік екрану, могли чути істину і приймати її. І кожна церква, жива церква, чим живе? Словом. Що вона робить? Вона досліджує це слово і поступає так, бо є виконавцем Слова Божого. Чому? Та тому що любить Бога, значить, любить слово. Алілуя. І ми продовжуємо. Бо слова Ісуса Христа для тих, хто. Буде жити останні часи. Він каже: стережіться. Він застерігає, стережіться, щоб вас ніхто не звів. І це післання ми прийняли в серця наші. І ось вже скільки часу ми йдемо в тому. В чому йдемо? Ми відкрили діяння апостолів. Ми дивимося, як утворювалася Церква Христова. Як її утворювали апостоли, що вони робили, чим жила церква, що проповідували, яке це апостольське навчання. Ми відкрили просто слово, і ми читаємо. Ми сьогодні вже будемо знаходитися в діяннях апостолів, 17 розділ. Що ми бачимо до того, в чому ми вже живемо? Ми бачимо, Царство Боже шириться. Церква Христова зростає. Гляньте, недавно ми були в Антіохії, ми бачили, як зростає церква Божа. Хто Хто приходить в ту церкву Божу? Дивіться, які різні люди. Віщунка, яка мала Віщунський дух, покаялась, стала Христовою. Алілуя! А ті, що сиділи у в'язниці, так, вони теж почули, як проповідував Павло і сила, і теж покаялися. І вони в церкві Христові. І цей сторож з твоєю сім'єю, і вони в церкві Христові, і юдеї, які прийняли благодать. І вони в церкві Христові. І багато-багато язичників погано в церкві Христові. І вони всі. Однакові, рівні, в кому, в кому єдність в Ісусі Христі, В Ісусі Христі, тому що їх об'єднує смерть Ісуса Христа, Христос розп'ятий. Слава Богу! Ми бачимо, в чому перебуває Церква Христова. Ми називаємо це щораз, апостольське навчання, братерська спільнота, спомен. І отут, коли я говорю про спомин, спомен щодня. І мені Господь зразу, знаєте, уявлення працює, тому що слово оживає. І я бачу спомин вони проводили щодня по домах. Ах, ось воно чому? Спасуся я і спасеться мій дім. Гляньте, вони всі збиралися за столами вечеря. І. Про кого проповідує той, хто спасся, роблячи спомин про смерть Христа? Він говорить про Христа розп'ятого. А всі, хто в цьому домі що роблять, чують, ось як дім спасається. І це щодня, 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 з понеділка, понеділю, і щодня і щодня вони чують про Христа розп'ятого. Галілуя! Ось як спасається дім. Через слово і через проповідь про Христа Розп'ятого. чому Сатана забрав спомин смерті з наших домів. Ось чому він нам каже ні-ні-ні. Ви недостойні робити спомин смерті по домах. Розумієте тепер чому? Які умисли і Дух Святий відкриває далі, Ось чому, Тому, любі мої браття, сестри! Зберіться ввечері за столом перед вечерю, і зробіть спомин про смерть Господа нашого Ісуса Христа. І, можливо, за тим столом буде ваша улюблена невістка, яка ще не прийняла Господа, і вона почує про Христа Розп'ятого і розчулиться її серце, і вона Його прийме і повна радість. І мир буде в ваших домівках. Алілуя! Ідемо далі, ідемо далі. Ми бачимо, як апостоли водимі Духом Святим, вони його слухають, вони чують, як Дух Святий каже, не звелів, не дозволив туди йти. Вони все це чують. Чому вони чують? Та тому що вони з ним спілкуються. Якщо ви не спілкуєтеся з Духом Святим, то які відповіді ви хочете почути? Тому наше спілкування отаке спілкування. Якщо я питаюся, Дух Святий, що мені далі? Що, яке ти слово хочеш сьогодні, щоб я говорила? То Дух Святий каже «Надю, бери ручку і пиши. І Я пишу. Ви бачите, що я завжди приходжу з записами. Мені хочеться все розказати, що Дух Святий вкладав в моє серце. І ось сьогодні діє 17-й розділ. Ми бачимо, що апостолів гонять, гонять, але це зло так зло. Господь завжди на добро бере. Вони мусять міняти міста, але всюди, під час їхнього переїзду, ми бачимо, шириться царство Боже. І ось наші апостоли, наш Павло, вже знаходиться в Солуні. В Солуні. Прийшли до Солуня. Вони, апостол Павло, ну він сам з фарисеїв, самі знаємо, він іде завжди в синагогу. Всюди, бачите, євреї, синагоги мали, вони були народ побожний. Тому для апостола Павла це було звично йти в синагогу і там розбирати слово. Прочитаємо, як він це робить. Це цікаво. І Павло, то він знаходиться в синагозі вже, за звичаєм своїм, до них увійшов в синагогу, до Юдеїв, і з ними змагався, чуєте слово, змагався три суботи з Писання. Ми знаємо, що в них був закон тора, і от з писання, але знаємо, що весь старий Завіт свідчить про кого. Про Христа, про Христа. І ось Павло, знаючи добре все це Писання, змагається. Хоче їм юдеям показати, що Христос, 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 що це про Христа. І далі написано, як вони це робили, виказуючи та доводячи. Доводячи, що мусів Христос постраждати і воскреснути з мертвих, і що Христос, той Ісус, про якого я вам проповідую. бачите, легенька така ремарка євреї, юдеї того часу. Вони не прийняли Христа, вони не хотіли прийняти розп'яття, що Христос постраждає, тому що вони хотіли царя. Вони вже хотіли зразу тисячолітнє царство. Розумієте? Вони не хотіли, що от повинно було от статися Оце все. Вони зразу хотіли, щоб от цар Ісус Христос, то, що в принципі ми чекаємо, і то, що по писанню, по святому письму, так по об'явленню і по пророцтву Івана Богослова. Це це прийде. Але потрібно був, щоб прийшов Христос, і Він мав постраждати. І оце апостол їм хоче прояснити, показати це. Він говорив, і ось результат його проповідей. Це в місті, в Солуні відбувається. Четвертий вірш. І ввірували дехто, дехто. Одна це слово звертаю увагу, дехто з них, з юдеїв. І до Павла і сили пристали. Безліч побожних із Геленів, пристали до них безліч та немало шляхетних жінок. Е, порівняємо дехто з юдеїв і безліч побожних геленів. Язичників. Бачите кому легше спасатися? Юдеї, ми знаємо, що вони законники були, законники і язичники, які вірили в духовний світ. А і от коли вони чують істину, зрозумієте, це те саме зараз відбувається. Ми бачимо те саме, що законники, ті, що в законі, їм так важко прийняти благодать. І ті, що знають духовний світ, як їм легко приймати благодать, це було і тоді. Бачите, дехто і безліч, які різні слова, дехто і безліч, але все це істина, все це говорить. Про те, що наскільки закон він ненавидить благодать. Зрозумієте, закон ненавидить благодать. І от дивіться, що відбувається з цієї ненависті. Юдеї в законі, вони ненавидять благодать. Від того дивіться, які далі їхні дії, юдеї запалилися заздрістю, учинили збіговисько з негідних людей. Бунтували місто. Це все я зробила виписки. От що робить, от що породжує закон, породжує ненавість і ось їхні діла. Далі нападали на учнів апостолів. Ми читаємо, як напали на Ясона це ім'я, на Ясона, на учня. Хотіли його залякати. І потягли його до начальників своїх, але Ясон стояв твердо в істині, і він не пішов за ними, не зрікся Христа. Далі, оце слово бунтували місто. Я хочу зараз зупинитися на тому слові бунт. Запитання до нас. Хто перший вчинив бунт? Люцифер. Люцифер вчинив бунт на небесах. Тому гляньте. Це є продукція диявола. Усякий бунт складається з збіговиська негідних людей. Це все ви читаєте в 17 розділі. Я просто вам показую ключові слова, щоб ми розуміли, тому що бунт це не від Бога. І щоб ніхто з нас ні в якому разі ніколи не брав участі у бунті. Це не Боже. Це не Боже. Це є продукція диявола. В Бога завжди є інший план, і ми про Його плани знаємо і вивчаємо. Тепер далі прийшлося знову апостолу Павлу і силі знову втікати. Втікають вони, і написано «А брати?» Відіслали негайно вночі, вночі Павла і силу вже до іншого міста, до Верії. Бачите, який наш Павло, скільки дійсно тілесних страждань, тих недоспаних ночей, вночі і знову він тікає, і знову тікає. І потрібно було гоніння... Гоніння, це є гоніння, і фактично апостоли не здавалися. Які гоніння вже тільки за той час апостол пережив і далі вони продовжуються. І далі. Сатана ніколи не буде. Тихенько сидіти і не буде спостерігати за тим, як люди спасаються. Не буде. Він тоді не, не сидів тихенько, а от бачите, як гонив братів наших і церкву Христову. Він і зараз це робить. Він і зараз це робить. Різна, можливо, форма дещо інакша, але гонить, гонить. І знаєте, його форма на сьогоднішній день, можливо, інакше виглядає, але вона така хитра, вона така замаскована, що люди знаєте, біжать на, на, на ту брехню, як як миші на сир в мишеловці. Отак само вони біжать туди. От тому гляньте. Що далі? Втікають наші брати, втікають в місто Верівію, Верію, Верію. Верію. Ну, Верія трошки була кращим містом, ніж Солуни. Написано: ці були шляхетніші за солонян, і слова прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день. Тут ще є продовження, але я зупинюсь. Значить, знову приходять вони в синагогу. Далі. Що роблять? Досліджують писання. Гляньте, день у день. І писання досліджували день у день. Чи так воно є? Алілуя! Що ми зараз робимо? Ми досліджуємо зараз. Писання діяння апостолів. Навіщо ми це робимо? Тому що в діяннях апостолів говориться про що? Про церкву? Ранню церкву, які, яку, яку е, Дух Святий через апостолів створював. Навіщо ми це робимо? Та чи так воно є? Чи я в такій церкві Нахожуся? Мені потрібно дослідити писання, бо ми знаємо, ми весь час про це повторюємо, що Ісус Христос, Він повернеться за ким? За церквою. За церквою. А якщо я не в цій церкві, О, О, Дух Святий, я так дякую тобі, що я маю Писання. <гум> Тому ми й досліджуємо сьогодні писання. Чи так воно є, чи так воно є. Чи так вона, у тій церкві, у тій спільноті, у тій церкві живі, де ти знаходишся? Чи так воно є, як було під час життя апостолів? Все. <гум> чи так воно є? Алілуя. Так, дивимося, що далі? Що далі? Знову пишу. Ну... І багато з них увірували. алілуя, Багато з них увірували в цьому місті. І, знаєте, диявол не спить, там, в солонян, можна було більше народ збаламутити. І що диявол робить? Бере з тих солонян, тих людей, яких він. Ними легко управляє. Знаєте, вони як маріонетка в руках диявола, направляє от сюди в Верію, і знову прийшла та група. Прийшла та група. Ви знаєте, сьогодні, між іншим, <свісно> таке саме робить диявол. Так само є певна група, розумієте, яка вже маріонетка в руках диявола і її просто закидають. В ту в спільноту, та, е, вони починають баламутити там, баламутити, говорити все, так бунтувати народ, а і народ, який не знає істини, він легко баламутиться, бо він не знає правди, і приходиться нашим апостолам знову втікати. І написано, що Павло сам іде, а сила, і Тимофій мусили лише залишитися і потім його доганяти. І ось наш апостол Павло. Потрапляє до Атен. Ну що ж, Древня Греція? Що відбувається в атенах? Дуже мені цікаво, що відбувається в атенах. Прочитаю 16, 17 розділ 16-й вірш. Як Павло ж їх чекав, силу і Тимофія. У атенах, у ньому кипів його дух. Кипів його дух. Як бачив це місто? Повне ідолі. Любі мої, хто бажає бути подібним до апостола Павла? Підніміть, будь ласка, руки. Алілуя! О, добре! Що треба? Я вам даю завдання. Ми знаходимося в місті Львові. В нас є площа ринок. На площі ринок. По чотирьох кутах стоять такі самі древногрецькі боги, ідоли, яких бачив апостол Павло. Отож, любі мої, пройдіться мимо них і перевірте, чи буде кипіти ваш дух. Чи? Чи? Ви знаєте? Ви знаєте, ми просто прожили з Михайлом цей час. Ми багато свідчимо про цей час, як, як, там, між рестора... як там між ідолами стояли наші ресторани. Ми прожили цей час, коли ми е, спонсорували, щоб Нептуну руку е, там, реставрували. Ми бачили е, ті всі. Ідоли як одягають українці у вишиванки, таку шану велику їм дають. Ну, Все це ми прожили і бачили аж до того часу, поки сам Господь не проговорив через Михайла, не зняв ту пилину. Просто я я зараз говорю, я знаю, що це істина. Вона просто зараз, отак, от здере з вас ту пелину. Це ідоли. Так сказав, та це ідоли, та це ідоли. Розумієте, це ідоли. Ми знаємо історію, як, вони, як їх поставили, але, ну, можливо, якісь ще буде в наш час, щоб, може, екскурсію будемо навколо площі ринок робити, то, я, то більше розкажу. Але це ідоли, ідоли. Нептуна, Афродіта, Афертіта, Діана це все є ідоли. Можете прочитати, чому їм, кому поклати. Вони. Так. І от кипів-кипів дух Павла. Можете уявити собі, як вода кипить, так? Які це, яка це температура, і наскільки це в ньому Піднялося. Перевіряємо себе, перевіряємо себе. В нас так само має все кипіти. Ми не маємо миритися з тим. Тому так вам розкажу тепер, коли я знаю, що це ідоли, а проходжу по площі ринок. В мене тільки одне бажання. Я знаю, що затрясеться земля. Затрясеться земля і провалиться то все в ім'я Ісуса. Амінь. І от далі, що відбувається з апостолом Павлом. Звичайно, Він не може тримати істину. Гляньте, ми говоримо, що, що виконати волю Отця. Ми повинні виконати волю Божу. Бог нам, кожному християнину, заповідає стати ловцями. Людей. Так. Ви знаєте, е, Зараз є багато різних способів, як стати ловцями людей. Апостол робив це так. Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно зі стрічними є. Ви знаєте, скажете, ну я там то все. Багато з нас є у Фейсбуку, і, так, і в кожного є так звана стіна. Знаєте, ну як глянути на певні стіни, ну ні на що там не зловиш? Не зловиш, не зловиш. Там або якісь картинки, або свої фотосесії, або ще щось таке. Ловіть віршики, так. Але проповідь, палку, гарячу проповідь, яка розбиває діла темрява. А як ви хочете людей е, спасати, як вони загружені тими е, пінопластами та тими темрявими? Ну як, їх, як ви можете їх спіймати? Та то ж треба спочатку порозбивати діла темряви треба зруйнувати, щоб туди дійшло світло. Це, це, це духовні закони. Тоді... А проповіді такої палкої, гарячої, яка б руйнувала це все, нема. Питання чому боїтесь або ще гірше соромитесь? Або лукаві і таке. Є. Тому я пропоную виконувати волю Отця, стати ловцями людей, не боятися нічого. Гляньте, що які апостоли, гляньте, які учні Христові. Вони нічого не боялися. А і ми не біймося давати ті проповіді, постити ті проповіді, свою стіну зробити такою, що хто би не зайшов на вашу стіну, ага, прослухав, прослухав ваше свідчення слово, ловіть, ловіть людей. Щоб виконати волю Отця. Бо потім будемо звітуватись. Потім будемо звітуватись. Ми завжди кажу, що ми на суд не приходимо, але звіт нас не обмине. Далі, апостол в Афінах, Атенах. Атенах. Там він говорить, там чують його чують люди. Є така певна група людей. Я зараз вам її опишу. Ви здогадаєтесь, хто це такий. Я така певна група людей, які ніде не працюють, які тільки би виголошували різні такі премудрості. І Щоб показати себе, свою мудрість людську, як такі люди називаються? Філософи. Філософи. Вони би не тільки філософствували невідомо про що деякі науки, щось там нове. Але це є тунеяці. Трутні. Так, ну вони знаєте, як на апостола Павла сказали? Що то хоче сказати оцей? Пустомов. Розумієте, вони про себе говорять, про себе. Оце вони і є пустомови. Ну, і от що вони вирішили зробити. І взявши його, апостола Павла, повелив Ареопах та й сказали. Та й казали, Чи можемо знати, що то є ця наука нова, яку проповідуєш ти? Апостол повівся, пішов з ними. І, Ну, а от ще раз: от це є доказ, що це, що це трутні, що це люди, які не працюють. Ми далі вписані, знаємо, що з лінивим немає справи взагалі. І, і, гляньте. А всі атеняни та захожі чужинці нічим іншим рад... раніше не займалися, як аби щось нове говорити чи слухати. То і от Павло пішов з ними на цей Ареопаг. Це місце, де там багато виголошували, не знати чого, різних наук. І от далі, в подальшому, апостол Павло з цього, я буду зачитувати дещо, але наперед так перебіжу, що з цього випадку апостол Павло навчиться, це для нього була наука. На подальше його служіння. Він чітко зрозумів, що не так що не так з тими філософами і що не так він робив. Він чітко це зрозумів. І далі він в післаннях буде про це говорити. Я прочитаю, от щоб ви знали чітко, що ми вчимося, і апостол Павло так само людина. І так само під час служіння ось таке відбулося з чого він зробив висновок, і далі він навчає вже ті церкви, щоб такого не робили. От дивіться, це вже до коринтян, Перше післення до коринтян, перший розділ з першого вірша, він далі говоритиме ось такі речі через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. А ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв згіршення, бо вони закон вони не хотіли, того, та? а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків от тих, що відкрили своє серце, Христа, Божу силу та Божу мудрість. Ну, але як на той час відбувалося? От апостол починає свою проповідь. От він починає. Ми зараз я вам прочитаю і будемо аналізувати. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив. Мужі атенські. Із усього я бачу, що ви дуже побожні. В чім Розумієте, яка толерантність? Ох, як думає, ну я, я завжди люблю уявляти, розумієте, я розумію, що Павла вже так налопили, вже скільки він того всього переніс, і він вже тут думає, що якось я, може, звідси до вас докопаюся. Нічого не вийшло. Які ж вони побожні? Як треба було сказати? Ідолопоклонники, покайтесь, наверніться. Ну, але він почав, що ви дуже побожні. Якось він хотів ще приліпти. Пити туди отого ідола незнаному Богу, що, вони, вони, що незнаний Бог, що Афродіта, що Нептун, для них все це були боги, їхні боги це ідоли. Розумієте? Тому як би апостол не хотів зробити них богобійних, Ні, це ідолопоклонники, тому в нього й дух кипів. Але тут він так трошечки. Якби так, ну, <забудрив> ну, Але далі, далі, ясна річ. Він говорить дальше правду. Бог, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах. Амінь. Амінь. Рукою збудованих. Так, його там нема. Це є істина, яку ми зараз. Чітко, майже щораз говоримо, говоримо, що немає його в храмах, Немає його в храмах, бо, бо храмом стали ми, ми, ми живі храми. Далі. І він Бог не вимагає служіння рук людських. Хотіла вас запитати. Ось це вот. Це, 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 це чия рука робить? І що це? Це, це руки наші, так? Це, це ми так служимо? Так? Або хто не хоче? Йому цього не потрібно, розумієте? І так, і, і апостол каже: він Бог не вимагає служіння рук людських. Ніби, ніби в чомусь він Бог мав би потребу. Бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Не потрібно того Богові. Богові потрібно серце, все. Не додавайте нічого. Не потрібно. Бо, бо все, що наші руки роблять, малюють, малюють так, ікони, оце, чи ще там кланяють. Чи, ну, не потрібно це Богові. Не потрібно. Відкидайте. Ну, як ви хочете, щоб наш Бог утішався своєю дитиною, то що ви робите, то, що йому не подобається? Якби мені така донька е -е -е, щось, чи діта зробили вам діти, то, що вам не подобається весь час. І, і кожен день ви приходите, а вони вам знову це саме і знову це саме. Ой-ой-ой. Які би розборки вдома були. Ну, Бог терпеливий, слава Богу, що він терпеливий. Але якщо ми хочемо йому догодити, то Богові можна догодити лишень. Вірою. Вірою. І все, нема більше нічого. А віра де? Ми вже, ми вже знаємо далі. І далі апостол Павло говорить: бо ми в нім живемо, в Бозі живемо. Ну, взагалі-то для тих філософів це, ну, не знаю, так. Це як для мене тригонометрія чи там ще щось. Вони вони не можуть це зрозуміти, бо вони тілесні, Розумієте, апостол говорить такі істини, а вони ж тілесні. Їм треба покаяння проповідувати зараз. Їм треба казати, що оце все, що, що ніякий Бог не помер за вас. А ось Ісус Христос помер за вас, забрав ваші гріхи, йому єдиному поклоняйтеся, покайтесь, прийдіть до нього. Ну фактично, проповідь мала би виглядати так, як, як ми вже знаємо, як, як Петро апостол нас вчить. Ну, Павло теж знає, але тут він вирішив щось таке. Новеньке, та, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали. Бачите, ну, Павло був ердований. Він, він навчався. Навіть рідми його так говорили поети. Отож, бувши Божим, тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва. Бачите все? Неподібне, неподібне. Чи людської вигадки. Неподібне, розумієте? Ми не маємо так думати. Неподібне до Бога це. Це сказав апостол Павло. Будемо вірити? Будемо, тому що він... це написано в Святому Письмі, а святе письмо хто пише? Дух Святий. А Дух Святий це хто? Бог. Кому будемо вірити? Отак, От будемо вірити Богу. А тут чітко написано, тому Тому ми й досліджуємо писання, щоб не бути обманутими. Тому що то написано, розумієте? Прийдемо все-таки, ну прийдемо. Ми, не, ми все рівно прийдемо і станемо перед Богом. І що будемо казати? А в нас священник так вчив, а там той так казав, а той так казав. А Господь каже: а Писання? Написано було. Ти чого не читав? Я не, не, ніхто, ніхто не оправдається. І от далі, дивіться, і далі буде йти заклик до каяття. Апостол Павло буде кликати до каяття. Ну, <смістити> прочитаємо. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. <смістити> і далі про суд буде говорити Павло. Бо він визначив день і коли хоче судити по правді весь світ через мужа. Це він про Ісуса, але він так-то толерантно дуже. Через мужа, що його наперед він поставив і він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. О, бачите? Ну, філософи точно не покаялись. Точно не покаялися, вони написано навіть, що вони насміхатися стали над Словом. Ось чому не раз потрібна проповідь, яка, яка зведе на них страх Божий, принаймні, розумієте? Щоб не було того, що вони насміхаються зі слова. Тому не раз так ми бачимо, ну як Дух Святий, фактично, серця, які є затверділі, і їм потрібно говорити так, щоб, щоб страх Господній на них зійшов і щоб відкрилося це серце, і вони могли прийняти благодать Господа. Ну, а тут вийшло ось як вони понасміхалися. Але слово не було надармо. Все рівно не було слово надармо. Все рівно, все рівно написано, що дехто пристав до апостола і пішов з ним і покай, покаяний. І, але апостол Павло написано: так вийшов Павло з поміж них. Бачите, оце вийшов з поміж них. Це дуже важливо, дуже важливо. Тому що Бог не хоче, щоб ми з ними вже другий раз. Павло не піде не піде туди, не поведеться. Яка наука? Яка наука? Христос це не наука, Христос це життя. А, і, і вже другий раз Павло не поведеться, і він не буде отак от з ними говорити. Він буде чітко говорити їм про Ісуса Христа. Але що я хочу зараз сказати? Ви знаєте, таких філософів зараз тьма тьменна. І я дивлюся. Як люди ведуться на них. Ви знаєте, зараз філософія про космос. Що та як панує? А ви думаєте, зодіак, да? Знаки Зодіака. це ж космос. Це все космос, це звідтам те енергія йде. І це, це стільки зараз в тому погрузло людей, і їх витягнути просто важко, настільки важко, що. Далі, коли я бачу, що ми говоримо, говоримо, а вони далі до космосу, я вийду з поміж них. Я вийду з поміж них. Но якщо ти, людину, не хочеш чути і приймати слово істини, я вийду з поміж них. Не буду говорити. Але час прийде. Час прийде. До кожного час прийде, кожний стане перед Богом. І то, що має відбутися, відбудеться, і ніхто не зможе це минути. І чи буде тобі той космос і ця енергія в допомозі? Не буде. Для твого вічного життя буде, тільки то вічне життя буде не з Богом, а в тому, хто придумав ту, ту брехню, а хто батько брехні. Ми сьогодні чітко чули це. Диявол, отам От з ним і будеш проводити вічність. Тому, людино, подумайте сьогодні, це слово Боже, це, це є святе письмо. Ви так любите говорити? святе, так, це є святе письмо, тому що це письмо написав Святий Дух, не книжка свята. А тому, що це слово від Духа Святого, тому воно святе. Тому ми беремо це слово і освячуємося цим словом. І сьогодні я дякую Духові Святому, що відкриває нам ці істини, щоб ми не були обмануті. Щоби нас ніхто не звів, тому що часи йдуть, останні часи йдуть. Гля... То, що ви бачите зараз, якщо ви накладете на те, що Ісус Христос говорив про ознаки кінця світу, ви бачите, як все це збувається. Але ми маємо час благоприємний, особливо зараз, особливо сьогодні, особливо в нашій країні. Ми маємо це зараз. Давайте не будемо дармувати цей час. Давайте будемо це вбирати і віддавати людям, ну, віддавати, віддавати всюди, де ми є, всі, що ми маємо, які тільки технічні засоби. Нехай все несе істину. І я вірю. І ми сьогодні ця молитва, яка сьогодні звершується, і у нас у Вайбергрупі групі сьогодні, молитва йде за цих людей, за народ. І сьогодні молитва на християнських зустрічах. Все це я вірю, що рушаться ті стіни неправди. І істина восторжествує у нашому народі, у Львові, в ваших родинах, в ваших сім'ях. Амінь.